З 2014 року вони на передовій. Капелани нашої області брали безпосередню участь у перебігу воєнних дій на сході країни. Один з них – протоієрей Юрій Ільків, отримав вже не першу свою нагороду. За весь період воєнних дій побував у найгарячіших точках. Легше сказати, де я не знаходився, але це Старобєшево, Савурмогила, Амбросівка, Іловайськ, Дебальцево, Новогригорівка, комуна Попасна, Камишуваха. Ми попадали і під гради, і під міни, і снайпери по нас стріляли. В зоні АТО капелани надавали військовим не лише духовну підтримку, а допомагали їжею, одягом та навіть зброєю. Ну, найперше, це була духовна допомога нашим військовослужбовцям. Ну і без сумніву, ми ніколи не їхали з пустими руками. Це і матеріальна допомога, все, що було потрібно з самого початку бойових дій. Ми спочатку ремонтували техніку на полігонах. У мене син танкіст 17-та танкова, то він казав так: саме головне, щоб ви приїхали, не головне, що ви привезете. Як тільки приїжджають священники-капелани, духовне страждання наших воїнів, воно зменшується на 50%. Більше 30 нагород отримали священники Дніпропетровської єпархії. Хотілося дуже передати теплі слова вдячності від мешканців нашої області і святим отцам, які їздять на війну, які перебувають під час трагічних подій, на жаль, і беруть участь у відспівуванні загинувших. Майже кожен з нагороджених супроводжував наших військовослужбовців з початку воєнних дій на сході країни. І кожен з них виконував своє складне та небезпечне завдання. Це не віртуальні священники, це ті, які на ротаційній основі знаходяться в зоні АТО, відвідують, приїжджають і несуть своє, як сказав би так, бойове церковне чергування. Крім капеланів, відзначили грамотами і релігійні громади нашої області. Саме сьогодні вважається єдноцінним і дуже потрібно, коли релігійні громади, які долучалися особливо у 2014 році, підтримати воїнів АТО, тобто збирали кошти, медикаменти, теж сьогодні були нагороджені почесними відзнаками. Нагороди отримали і люди, які вже довгий час забезпечують зону воєнних дій необхідними продуктами та речами. Пан Андрій – військовослужбовець. Він не священник, але разом з побратимами вони створили релігійну громаду у власному місті. Ця громада, вона організувалась в місті Нікополі. Значить, організатори цієї громади – це воїни АТО, які пройшли всі учасники бойових дій АТО і вирішили створити в місті громаду, релігійну громаду. Це храм в честь загиблих воїнів АТО, які погибли в місті Нікополі. У нас багато, 31 погибших. Одну із цілей релігійної громади – це як було створення такого волонтерського центру. Вокруг цієї громади сплотити всі волонтерські движення, направити в нужне русло, перенаправити їх війська, де нужніше. Ольга Михайлова, Микола Худолій. Новини 51-го.